Планета кіно. Це щось. Що саме? Щоб твій уряд прагнув тебе усунути. Та ні, це щось нове. Він загрожує всьому, чого ми досягли. Ніхто з твоїх людей не ліквідує Генрі Брогана. З ним упорається тільки двійник. Ти хто? Я не хочу тебе вбивати! Гаразд, а можна я тебе вб'ю? Мій виконавець просто ідеальний. Він знав кожен мій рух, перш ніж я поворухнусь. Хто він? Я знаю, чому він крутий, як ти. Він – це ти. Джеміна бере ДНК і грається в Бога. Як таке можливо? Якщо можна клонувати людину, то хай би це був Нельсон Мандела. Нельсон Мандела не застрелить пасажира з відстані 2 кілометрів. Із усіх людей, що могли на мене полювати, чому він підіслав тебе? Бо я не переможний. Та ти, хлопче, явно собі листиш. Невже ти не бачиш, як мені на душі важко? Сумніви зайві. Він мусить померти. Глянь на нас! Він тобі все життя брехав. Ти просто дракониш мене. Гей! Я тебе рятую! Бо що, як комусь стане відомо? Хто ми насправді такі?